люблю свою я Украину. Росу на листячку в саду, блакитне небо, спів пташиний. Народ свій дуже я люблю. Мені ще зовсім мало років, але я знаю вже тепер, що наш народ славетний, мужній. Свободу любить він без меж. Тому я хочу побажати всім українським воякам: тримайтесь, братці, всіх зі святом. Вітає вас Гнатюк Назар!